на даний час Крим утворився в півострів строгого режиму. І виключно таким чином вони намагаються тиснути на самоврядування кримських татар. Ми готуємо адекватну відповідь. Я думаю, що за ініціативи пана Яценюка вже найближчим часом з'явиться постанова Верховної Ради про звернення до інших країн, парламентів світу, Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, де ми закликаємо перше зробити за кожною таким випадком зробити на кшталт список Магнітського, такий самий лист по кожної особі, щоб ми знали, хто прокурор, хто суддя, щоб вони були затримані. По-друге, ми повинні підтримувати сім'ї осіб, які постраждали. Саме тому я готую вже подані певні поправки, ми будемо захищати ці поправки для того, щоб підтримувати сім'ї осіб, в яких існує політрепресовані особи. Я думаю, що ми повинні давати адекватну відповідь десь на території України, так і за межами території України. І, бо Росія розуміє виключно мову сили, мову тиску, вона не розуміє жодних перемов. Жодна перемога не приходить до результату, який може захищати наші інтереси. Тому я думаю, що ми підготуємо і вже зробимо жорсткі відповіді на національному та міжнародному рівні.